Списки кандидатів, нові програми та готовий план дій. Одразу три партії сьогодні провели з'їзди, на яких визначились із чим ітимуть на вибори до Верховної Ради. Усі подробиці в матеріалі. 24-й з'їзд партії «Батьківщина». Перший номер у списку – лідер політсили Юлія Тимошенко. Далі – очільник партії «Основа» Сергій Тарута. За ним – голова партії «Справедливість» Валентин Наливайченко. Та двоє нардепів від «Батьківщини» Сергій Соболєв і Олена Кондратюк. Програма партії незмінна – новий курс України. Лідер партії Юлія Тимошенко пропонує його і як коаліційну угоду. Наша команда налаштована в новому парламенті іти в сильну коаліцію з новим президентом, з іншими демократичними проєвропейськими силами. І більше того, ми новій коаліції готові запропонувати дуже сильний план, а головне – зробити все, щоб цей план став реальністю. Ми хочемо запропонувати новий курс України і створити не просто коаліцію, а назвати, наприклад, її «Коаліція дій». Вже не змін, не обіцянок, не мрій, а коаліція дій. І запропонувати, щоб новий курс України, який ми всі разом з вами розробили, щоб він став коаліційною угодою нової коаліції дій. Перші 100 днів люди будуть відчувати результат щоденно. Ось наша мета. Я думаю, що в перші 100 днів ми повернемо нашій молоді, нашим молодим родинам те, що у них просто жорстоко забрали. А ми повернемо. Це допомога на народження дитинки. Зведення до мінімуму корупції, тому що ми плануємо прийняти невідкладно новий податковий кодекс, в якому ми не просто змінимо всю систему оподаткування і закриємо тіньову економіку раз і назавжди. Ми зробимо все для того, щоб за ці 100 днів у нас розпочалася масштабна перебудова грошово-кредитної політики. Ми покладемо край кредитам по 20% річних. Ми покладемо край недоступності кредитів для нашої економіки і для наших підприємців. Програму нового курсу підтримують і інші політики. Валентин Наливайченко і Сергій Тарута кажуть, приєднатися до «Батьківщини» вирішили, щоб втілити в життя новий курс держави. Я знаю, що коли треба було ціною навіть посад, життя, кар'єри зупиняти корупціонерів, так було, так діяла Юлія Тимошенко, і так діяла ціла команда «Батьківщини». Саме тому була подолана контрабанда. Не боролися з нею, а була зупинена за прем'єрство Юлії Тимошенко. Саме тоді тут не було офшорів у можновладців. Саме тоді підвищувались зарплати, пенсії і соціальні гарантії. Відповідь проста. Та тому, що боротися за Україну означає не красти і не давати красти іншому владі. Зараз багато команд політичних партій будуть приймати участь в цих парламентських виборах. Але я хочу сказати, чим відрізняється наша команда від інших команд. Тим, що у неї є ноу-хау. Ноу-хау, тому що вона знає, як робити, що робити, і є команда для того, щоб це робити. Список політичної партії «Громадянська позиція» очолив Анатолій Гриценко. Таке рішення ухвалили на з'їзді політсили. Участь у виборах до парламенту в команді Гриценка візьмуть також лідер «Народного контролю» Дмитро Добродомов, очільник партії «Рідна країна» Микола Томенко та голова Європейської партії України Микола Катеринчук. Вони об'єдналися, аби підтримати європейський курс України, провести дієву судову й антикорупційну реформу. Ключовим також залишається питання досягнення миру і закінчення війни. Лише 5 людей, які були раніше депутатами. Лише 2, які працювали раніше в уряді. Всі решта – люди, які ще не були на цьому рівні влади. Але ті, які були, всі витримали іспит і на спокусу, і на компетентність. Нам дуже важливо, щоб нова влада була оновлена. І тому дуже важливо, щоб прийшла компетентність, мораль, патріотизм. І наша фракція в новій раді, вона буде, якщо хочете, запорукою того, що ніхто не здасть інтереси України Росії. Список кандидатів та програму для парламентських виборів представили і в радикальній партії під час 24-го з'їзду. Розпочали з молитви. Передусім із промовою виступив незмінний лідер політсили Олег Ляшко.
Що ви хочете від президента, в якого нема серед пріоритетів? Подолання бідності, відновлення економіки, відновлення миру. Немає ні однієї людини в Україні, яка б не хотіла миру. Кожен з нас хоче миру. Але якого миру? Справедливого миру. Повернення територій, відновлення закону, відновлення миру, а не стати на коліна, капітулювати, виконувати те, що забажає Путін. Ми йдемо до парламенту, щоб зупинити це. Не дати владі привести Україну до поразки, до капітуляції, до приниження, до зради країни. Команда Ляшка в парламенті – це українська команда, яка не дасть московського реваншу, не дасть знищити українську мову, українську землю, українську конституцію і українську незалежність. Моя команда – це команда, де кожна людина, яка прийшла, може реалізувати, добитися без блата, без волохатої руки, без золотої ложки в роті, а тільки завдяки своїм зусиллям, своїй боротьбі і своїй наполегливості. Кожен з вас може стати народним депутатом. Кожен з вас у команді Ляшка може добитися найвищих висот. Якщо ви віритимете в себе, віритимете в команду, ніколи не впускатимете руки і боротися. Іншого шляху перемагати немає. Перемагає не той, хто сильний, перемагає той, хто вірить у себе і бореться. Серед пріоритетних завдань політичної команди і розвиток агропромислового сектору. Команда Радикальної партії йде до парламенту для того, щоб не дати продати українську землю іноземцям, для того, щоб розвинути українську агропереробку і не сировину продавати за кордон, а готову продукцію, створити для цього комплекс умов для розвитку фермерства, здешевлення кредитів, розвитку кооперації. Список кандидатів у народні депутати очолив Олег Ляшко. Він назвав іще 40 прізвищ, які увійшли до виборчого списку. Серед них юристи, економісти, лікарі, спортсмени і представники інших професій майже з усіх областей України. Ксенія Вовк, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер».